ім'я Шухевича, ну так само як Бандери Шухевича, то червона шмата перед очима у Путіна. Донька дзвонить по месенджеру з Канади. Ти вже знаєш? Кажу, що? Ну, що розбомбили музей? Кажу, ні, не знаю. Впевнена, що це було прицільне попадання. А на 100% впевнена, що прицільне було. Я сижу в кухні на вікні, переді мною стоїть тато. Лиця я не пригадую, пам'ятаю, що я бавлюсь його білим кучерявим волоссям. Ото одинокий спогад, який в мене є, так сказати, про тата, як отак фізично. Скільки вам років? Два з чимось, я з 40-го року, то 43-й рік, Різдво.